Новенна або дев'ятниця до святого Йосифа, день перший, молитва на початок, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О славний патріархо, святий Йосифе, смиренно схиляюся перед Тобою, віддаюся під твою могутню опіку, обіцяючи щиру віру й побожність, присягаюся робити все, що в моїх силах, щоби все моє життя шанувати тебе і любити. Допоможи мені в цьому, святий Йосифе. Будь біля мене тепер і все життя, а особливо в мить моєї смерті, як були біля тебе Ісус і Марія, щоб я міг колись разом із тобою в небі славити Бога навіки вічні. Амінь. Радуйся, святий Йосифе, якому довірено безцінні скарби неба і землі, радуйся, названий батьку того, хто годує всі створіння світу. Адже серед святих ти після Марії достойний найбільшої пошани і любові. Бо ти був обраний для найвищої гідності виховувати, годувати і навіть тримати на руках месію, якого так багато царів і пророків хотіли хоч би побачити. Смирення святого Йосифа. Святий Йосиф походив із царського роду Давида. Отже, згідно з поширеною думкою, він має бути багатим і шанованим, але за божою волею. Йосиф провів життя у бідності, любив її і не прагнув щось змінити. Не сподіваючись гідності, яка на нього чекала, він узяв за жінку смиренну Діву Марію. Коли ж дізнався, що з волі Божої вона стала матір'ю Спасителя, пройнявся до неї глибоким смиренням. Коли божий син назвав його батьком, ця чеснота ще більше зростала в ньому, також і під впливом прикладу приниження Бога Спасителя. Святий Йосифе Випроси мені у Бога скромну думку про себе, щоб я ніколи не ставив себе вище за інших, а пам'ятав, що всім добрим, що є в мені, я завдячую тільки Богу. Святий Йосифе, мій покровителю і захиснику, приходжу до тебе, щоб ти випросив у Бога для мене благодать, про яку тебе покірно прошу. Можливо, невдачі та гіркота в моєму житті це кара за мої гріхи, але навіть якщо я бачу свої провини. Чи маю втрачати надію на Божу допомогу? О, ні, сказала би твоя віддана шанувальниця свята Тереза. Справді ні. Бідні грішники, незважаючи на кількість ваших потреб, зверніться про допомогу до святого Йосифа, Ідіть до Йосифа спокійно, зі щирою впевненістю, бо ваші прохання будуть вислухані. Слухняний вченню, святої Терези, стаю перед тобою, святий Йосифе. І благаю про Твоє переможне заступництво у моїх теперішніх труднощах. Занеси мої прохання перед Божий трон і отримай для мене ті благодаті, яких я сам не міг би отримати, щоби після того, як моє прохання буде почути, я міг би повернутися до Твого вівтаря і там віддано прославляти Тебе і дякувати за Твоє заступництво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва на закінчення. Славний патріархо, святий Йосифе, тебе Бог вибрав опікуном святого сімейства. Прошу, оточи мене своєю опікою. Від цього моменту я обираю тебе своїм батьком, опікуном, порадником і покровителем. Благаю, прийми мене під свою опіку. «Все, ким я є, що маю, моє життя і мою смерть. Дивись на мене, захищай мене від підступів видимих і невидимих ворогів, підтримуй мене в усіх моїх потребах, потішай у стражданнях мого життя, а особливо будь біля мене в час моєї смерті. Заступайся за мене перед Божественним відкупителем, якого ти удостоївся тримати на руках, та перед Пресвятою Дівою Марією, твоєю найчастішою нареченою. Уділи мені тих благословень, які приведуть мене до спасіння. Зарахуй мене до числа твоїх шанувальників, а я старатимуся бути гідним твоєї опіки. Амінь.